Так, добрий день. Записуємо Доброго ми сьогодні практичне заняття номер 5. Так, я відео виключаю, включаю демонстрацію екраном. Вектори ПДСК, тобто в прямокутній декартовій системі координат. Ну, що слід сказати, що тут у нас 10 задач. Ну, зараз. Так, значить, сьогодні у Десять задач. нас 10 задач і переходимо. Значить, 5.1. Вони усі, в принципі, більшість з них має бути вам знайомі з шкільного курсу математики. Але по всяк випадок ми все одно їх розглянемо. Так, ще прошу пробачення. Поїхали. І так, значить, задачі у нас всі шкільні, і по суті, просто це як нагадування. Значить, за даними векторами А та Б на площині побудувати вектори 2А, 2/3 Б, мінус А. А плюс Б, Б мінус А, 2 мінус 2/3 Б. А щось умова малюємо два довільні вектори А і Б. І 2А, значить, ось вектор А, і два рази його довше намалювало, це вектор 2. Да? Значить, вектор Б, випадок Б ось наш, да? І 2/3, поділили його на три частини, 2/3 взяли, той же самий напрямок, все чудово. Якщо вектор А, то мінус А, це такий же самий відрізок, тільки протилежно напрямок. Значить, що там у нас де? Побудувати суму А плюс Б. Значить, у нас тут два випадки правило трикутника. Значить, з кінця першого вектора розміщуємо в кінці першого вектора, розміщуємо початок другого вектора. І тоді з'єднуємо початок першого з кінцем другого. Це буде вектор А плюс Б. Правило паралелограма. Якщо вектори А і Б мають спільний початок, то будуємо на цих векторах паралелограми. Діагональка, вектор, який позначає діагональ, виходить з того ж самого, це буде також вектор А плюс Б. Далі, різниця Б мінус А. Значить, за правилом трикутника Б мінус А – це що таке? Це Б плюс мінус А, тобто мінус А у нас ось побудований вектор, да? Значить, B плюс мінус А. І правило трикутника провели. І правило паралелограма. Якщо вони у вас намальовані разом, то B мінус А домалювали паралелограм, і інша діагональ від вектора, який віднімаємо, до вектора, від якого віднімаємо напрямлена стрілка. Від кінця А до кінця вектора B. Значить, це, ну, просто от нагадування, тут немає нічого. Да? Значить, і вектор X, значить, який дорівнює 2А мінус 2/3 B. Значить, ось вектор наш 2А, 2/3 B. Значить, це може бути мінус. Значить, 2а мінус 2/3 b, значить, від кінця 2/3 b до кінця 2а, ось він, або за правилом паралелограму. Тобто тут намальовано і правило трикутника, це ось x за правилом трикутника, і ось x за правилом паралелограму. Так, ну тут, я сподіваюся, ніяких питань Ну, немає і навряд чи може бути, тому що тут все має бути зрозуміло. Так, наступна задача. У паралелограмі ABCD точка O перетину діагоналей а точки M, N, P і Q відповідно середини сторін AB, BC, CD, DA. Побудувати вектори OM-OA і OA-NP. Значить, ось наш паралелограм ABCD є точки. Значить, нам треба OM
ОМ мінус ОА. Да, значить, ось вони намальовані. ОМ мінус ОА. Ну, значить, це буде який вектор? ОМ мінус ОА – це буде вектор АМ. Це за правилом трикутника. Да, перевірка яка? Переносимо ОА в праву частину, маємо ОА плюс М дорівнює. Да, ну, до речі, про правило трикутника, от ще, мабуть, слід нагадати, що правило трикутника не виглядає таким чином. Тобто, от якщо у вас є три точки, я їх позначу X, Y і Z, то воно виглядає так. X, Y плюс Y, Z дорівнює X, Z. Тобто мають бути внутрішні літери однакові, і вони зникають, і виходить, тобто X, Y плюс Y, Z дорівнює X, Z. І якщо ми хочемо знайти різницю, наприклад, от чому ми тут от зробили правильно, да? Значить, ми можемо перевірка яка? ОМ дорівнює ОА плюс АМ. Правильно? Тобто ми перенесли ось за правилом трикутника все, значить, наш вектор ОМ мінус ОА – це буде вектор АМ. Це буде ось цей вектор. Тут, сподіваюсь, питань немає, так? Немає. Значить, і ось другий спосіб, як можна було робити ще. Значить, ОМ мінус ОА. Це ОМ, я не вмію віднімати вектори за правилом трикутника, я вмію лише додавати. Да? Значить, протилежне до вектора ОА, це буде вектор ОС. Такий же, так само напрямлений, точніше, лежить на паралельній прямій. Протилежно напрямлений і має таку ж саму довжину. Значить, ОМ плюс А я можу замінити на ОМ плюс ОС. І тоді тут ОС я можу замінити на МН. Зміщення, так, у нас там лема була про перенесення векторів. Вектор ОС можу змістити початок з точки О в точку М, тоді точка С зміститься в точку М. І тоді за правилом, знову ж таки, трикутника, це буде ОМ плюс МН, це буде вектор ОМ. Ну, очевидь, вектори АМ і ОН будуть рівні. Значить, ще нагадаю, що два вектори називаються рівними, якщо виконуються три умови. Перше, вони лежать на паралельних прямих. Друге, вони співнапрямлені, тобто однаково напрямлені, і третє, вони мають однакову довжину. І от якраз АМ і ОН будуть задовольняти всім цим умовам. Тому відповідь правильна, що та, що та. Так, і випадок Б. Значить, нам треба знайти ОА мінус НП. Значить, тут чим задача ускладнюється? Тим, що ці вектори не мають спільного початку. Да? Значить, от для ОМ і ОА вони мали спільний початок, а тут вони спільного початку немає. Значить, ну, знову ж таки, як один з варіантів, ми можемо точку вектор НП перенести в точку О початок, і тоді це буде вектор ОД, тоді ОА мінус НП, це буде ОА мінус ОД. І ОА мінус ОД, це буде у нас вектор ДА. І другий варіант, значить, ОА мінус НП, значить, ми можемо що зробити? Так, ОА ми можемо перемістити в точку П, це буде ПК. Паралельно. Так, паралельно змістили. Мінус НП, значить, це буде плюс ПН. Значить, ПК плюс ПН, це буде у нас вектор ПМ. Ну, якщо намалювати, то це буде він. Ну, от декілька варіантів, як можна розв'язувати цю задачу. Тут, я сподіваюся, це легко, просто і зрозуміло. Так, можна рухатись далі? Далі, так. Да.
Так, значить, на трьох некомпланарних векторах побудовано паралелепіпед. Некомпланарні – це вектори, які не лежать в одній площині. Так? Значить, побудовано паралелепіпед, вказати діагональ паралелепіпеда, яка відповідає вектору А плюс Б плюс С і А плюс Б мінус С. А що цей паралелепіпед? Ух, він завеликий. Так? Значить, наші вектори А ось, Б, вибачайте, і ось вектор С. Так? Значить, А плюс Б плюс С. Як можна шукати? Ну, можна спочатку А плюс Б – це ось вектор, да? І плюс вектор С. Значить, до вектора А плюс Б додаємо вектор С, отримав вектор ОС. Видно, так? Да? Вектор ОС – це якраз і буде вектор А плюс Б плюс С. Ну, якщо від вектора А плюс Б відняти вектор С, то це буде якраз А плюс Б мінус С, це буде якраз вектор СР. Так. Ну, що підтверджується цими записами. Так, все, можна рухатись далі. Давайте. Наші точки X, Y, Z середини сторін трикутника ABC. Довести. Причому тут от, насправді не вказано, які вони мають, тобто яких сторін вони середини. Єдина умова, що не середини різних сторін. Довести, що AX плюс BY плюс CZ буде дорівнювати нулю. Так. До речі, цікаве питання, чи треба тут слово різних. Ну, от, це вже, мабуть, залишиться на самостійне опрацювання. Значить, і тепер дивимось. Можливо, три принципових випадки. Значить, жоден з векторів AX, BY, CZ не колінарні жодній сторін. Це ось випадок А зображено, да? Тобто їх це середина BC, Y це середина AC, Z це середина B, AB. Далі, випадок B, лише один вектор, наприклад, AX не колінарний до жодної сторін. Ось у нас. І випадок C, кожен з векторів колінарний до деякої сторони ABC. От. І, значить, перший випадок, він, мабуть, найскладніший, коли жоден з векторів зараз, секундочку. Так, значить, шукаємо AX плюс BY плюс CZ. Так, що таке AX? Дивимося, що таке x. Це, наприклад, AB плюс BX за правилом трикутника. Що таке BY? Так само розписуємо BY, це BC плюс CY. От просто по колу. От вибрали за годинникову стрілку напряму і рухаємося. Що таке CZ? CZ, CA, CA плюс AZ. Тепер, Оксана Антонівна, мене чутно, так? Да? Да. Тепер, що таке вектор BX? Що таке вектор BX? Вектор BX – це половина вектора BC. Що таке вектор CY? Це половина вектора CA. Замінюємо, да? Що таке AZ? От що таке AZ? Це, вочевидь, половина вектора AB. Розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки, маємо 3 других, тому що от наше АБ плюс половинка АБ. Да? Одна друга БС плюс половинка БС. Одна друга СА плюс половинка СА. А ще того маємо 3 других, можемо винести за дужку, АБ плюс БС плюс СА. Знову ж таки, за правилом трикутника тут у нас виходить, що АБ плюс БС це буде АС.
Так, це буде сума С, і АС плюс С це буде вектор АА. А вектор АА це є нульовий вектор, значить 0, нульовий вектор на будь-яке число, ми отримаємо нульовий вектор. Так, тут, сподіваюся, питань немає. Значить, ось другий випадок. Ну, тут знову ж таки все легко і просто. Значить, АХ плюс БУ плюс СЗ – це коли одна сторона не колінеарна до, точніше, один з векторів АХ не колінеарний до жодної зі сторін, а дві будуть колінеарні. Да? Тоді БУ – це що таке? Це зараз АХ плюс замість БУ ми пишемо ХЗ. Ну, правильно, тому що це у нас х і з, це середини сторін, да? Значить, х з це середня лінія трикутника, і вона дорівнює половині основи. Значить, це буде х з, ось замінили би y, ось замінили на х з. На малюнку видно, да? А відповідно, це буде половина, це буде х y. І знову ж тоді. Таки маємо, що AX плюс XZ – це буде AZ плюс XY – це якраз і буде 0, тому що XY можна писати, це буде 0. І все стає очевидно. Так, тут є питання? Немає. І врешті-решт третій випадок, коли ці три вектори колінеарні до сторін. Ну, тоді тут маємо коефіцієнт 1,2, сума всіх векторів дорівнює 0. Сподіваюсь, тут також нічого такого складного нема. Все, можна далі рухатись. Можна, так? Да? Так, далі. Дано тетрадер ОАБЦ. Виразити через вектори А, який дорівнює ОА, Б, який дорівнює ОБ, і С, який дорівнює С, вектор ЄФ, де Є середина ребра ОА, а Ф середина ребра БЦ. Значить, це, ну, знову ж таки, тут насправді все легко і просто. От, ну, я давайте, можливо, тут напишу, щоб там з цим порівняємо. Значить, нам треба вектор ЄФ. Да? Значить, ЄФ. Що таке вектор ЄФ? Це за правилом трикутника ЄО плюс ОС і плюс СФ. Правильно? От, наприклад. Оксана Валентинівна, ви чуєте чутно? Оксана Валентинівна. Так, тепер що таке ЄО? Це буде у нас мінус 1,2 вектора А. Ну, ОЄ – це половина ОА, а ОА дорівнює А, а ЄО – це протилежне до нього. ОС – це наше буде плюс вектор С. А що таке CF? А CF – це буде плюс 1,2 вектора CB. Але що таке вектор CB? Значить, тут мінус 1,2 А плюс вектор С і плюс 1,2. А що таке вектор CB? А вектор CB – це вектор B мінус С. Правильно? Значить, от якщо це вектор B, це вектор С, то тут якраз буде B мінус CB, це ось цей вектор. Це буде якраз B мінус С, да? Тому що B мінус С плюс вектор С вам дасть вектор B.
І тепер розкриваємо дужки, маємо, значить, мінус 1 друга А, плюс 1 друга Б і плюс 1 друга С. Ось ми виразили через вектори А, Б і С. Так, все можна очищувати. Ми запам'ятали, там мінус 1 друга. І одна друга, одна друга. Ну, ось воно так і є. Так, далі. Значить, нас 5-6 задачі. На стороні АД паралелограма АБС побудовано вектор АК, який дорівнює 1,5 АД. А на діагоналі АС вектор АМ, який дорівнює 1/6 вектора АС. Довести, що вектори КМ, вони ось на малюнку, КМ і МБ колінарні, і знайти їх відношення. Ну, я насправді їх спеціально намалював не колінарними, тому що те, що вони колінарні, це ще треба довести. І тепер, як це доводимо? Це ми вводимо, ну, по суті, базис, розглядаємо базис, який складається з двох неколінарних векторів P, от який дорівнює вектору AD, ось вектор P, так? І вектор Q, який дорівнює вектору AB. Вони неколінарні, а отже вони утворюють базис. А це означає, що будь-який вектор буде виражатися на будь-який вектор на площині буде виражатися через цей базис і до того ж єдиним чином. Значить, нам треба що? Нам треба знайти вектори КМ і МБ. Значить, вектор АК це 1/5 вектора АД. За умовою задачі. Значить, він дорівнює 1/5 вектора П. Тепер вектор АС. Вектор АС це П плюс Q. Ну, все зрозуміло, за правилом паралелограму. Вектор АМ це 1/6 вектора АС. Значить, підставляємо замість АС П плюс Q і отримаємо, що АМ дорівнює 1/6 П плюс 1/6 Q. Питання є з цього приводу? Ні, нема. Значить, тепер шукаємо. Нам треба знайти вектори КМ і МБ. Значить, із співвідношення, що АК плюс КМ дорівнює вектору АМ, ми шукаємо, що вектор КМ дорівнює АМ мінус АК. Це у нас відомо, підставляємо і отримаємо оце значення. Співвідношення, що вектор АМ плюс МБ дорівнює АБ, ми знаходимо вектор МБ, який дорівнює АБ мінус АМ. Так само у нас АМ відомо, АБ відомо, підставляємо, отримали це значення. Значить, і таким чином легко з'ясувати, легко видно, що МБ це дорівнює 5 векторів КМ. Значить, це доводить їх колінарність цих векторів. І ми можемо знайти відношення їхніх довжин, воно відноситься як 1 до 5. Так, є питання з цього приводу? Ні, ні. Немає. Далі. Значить, 5-7А. Задано довжини А, векторів А, Б і довжина їхньої суми. Обчислити довжину їхньої різниці. Значить, зі школи відомо, значить, що у нас паралелограм задовольняє співвідношення, ось яке виражається такою рівністю. Значить, сума квадратів діагоналі дорівнює сумі квадратів усіх сторін паралелограму. Це виводиться з теореми косинусів в якості легкої вправи. Це можна проробити, подивитися.
А що має місце це співвідношення? Якщо має місце це співвідношення, то залишається просто підставити і отримати квадрат різниці дорівнює 484. Наші ж модулі різниці будуть дорівнювати 22. Тут, сподіваюся, питань Да, понятно. немає. Так, 5-8. Значить, три сили P, Q та R прикладені в одній точці і мають земно-перпендикулярні напрямки. Визначити модуль їх рівнодіючої сили, якщо модуль P, модуль Q і модуль R відомі. Ну, для школи фізику вчили модулі рівнодіючої сили, це просто сума векторів, які задають ці сили, да? Ну, які визначають ці сили, а ще рівнодіюче, це просто буде ось так. Оскільки вони перпендикулярні, то має місце узагальнення теорема Піфагора, оскільки вони попарно перпендикулярні, то має місце узагальнена теорема Піфагора, тобто ми маємо це співвідношення, підставляємо, отримуємо, і отже модуль рівнодійної дорівнює 15. Можливо, тут треба було б намалювати малюночок, да? Значить, як вони виглядають. Ну, в принципі, так, як ми там і малювали, ось у вас іде сила, яка, наприклад, P, ось, наприклад, сила Q, ось сюди вгору сила R. Да? Значить, ми можемо що зробити? Ми можемо знайти, наприклад, Q плюс P плюс Q. Правильно? Ось вона буде. P плюс Q. Правильно це вектор. І оскільки отут прямий кут, то довжина вектора P плюс Q шукається яким чином? Як сума квадратів довжин векторів P і Q. Можна все це проробити, це легко і просто. І ось, значить, сюди ще вектор R, але знову ж таки R перпендикулярний до P і до Q, значить він перпендикулярний до площини, які лежать вектори P і Q, а значить він перпендикулярний до суми векторів P плюс Q. І ось це у нас буде вектор P плюс Q плюс R. Значить, це все, ну, в принципі, елементарно, зовсім шкільний матеріал, тому на цьому я дуже сильно не зупинявся. Так, можна да. очищувати, так? Да, дальше, да. І рухаємось далі. Значить, 5-9. Нехай в просторі задано ПДСК, прямокутна декартова система координат. Довести, що вектори А, Б, С утворюють базис. Знайти координати вектора Д в цьому базисі. І так, значить, у нас ще немає зовсім ніяких інструментів, і якщо дехто там подивиться, ну, будемо казати, в Вікіпедії, в інтернеті, що для розв'язання цієї задачі треба скласти визначник з координат векторів А, Б і С, то я цю задачу не зарахую, тому що це ще треба довести, що воно буде дійсно так, як ви говорите. Цього ми ще не доводили. Як ми маємо дивитися на цю задачу? Аж ми маємо довести, що вектори А, Б і С утворюють базис. Значить, на прямій будь-який ненульовий вектор утворює базис. На площині будь-які два неколінеарні вектори утворюють базис. І в просторі будь-які три вектори некомпланарні утворюють базис. І так, починаємо міркувати індуктивно. Вектор А, ось він координати 4, 1, мінус 1, значить він, очевидь, не нульовий. Бо якби він був нульовий, то його координати усі б дорівнювали нулю. Значить він утворює базис на прямій. Вектор Б неколінарний з вектором А. Чому він неколінарний з вектором А? Якби вектор Б був колінарний з вектором А, то вектор А дорівнював би якомусь коефіцієнту, помноженому на вектор Б. Або вектор Б дорівнював би якомусь коефіцієнту, помноженому на вектор А. Але дивимось, перша координата вектора Б – одиниця, а у А – 4. Да? Значить, множимо вектор Б на 4. Ми маємо які координати? 4, 8, мінус 20. І це зовсім не дорівнює вектору А, який має координати 4, 1, мінус 1.
Координати векторів А і Б не пропорційні, а отже, вектори А і Б не колінеарні, а отже, вони утворюють базис на площині, в якій вони лежать. Значить, для того, щоб довести, що вектори А, Б, С утворюють базис, ми маємо показати, що вони не компланарні, що вектори А, Б, С не компланарні. Тобто ми маємо показати, що вектор С не лежить в площині векторів А і Б. Припустимо, що це не так. Тобто вектор С компланарний з векторами А і Б. Значить, якщо він компланарний, то тоді А вектори А і Б утворюють базис, про це ми вже сказали на площині. Значить, вектор С лінійно виражається через ці вектори. Ось. Причому цей вираз має бути однозначний, оскільки А і Б базис. Значить, якщо так, то ми отримуємо систему лінійних рівнянь. Значить, дивіться, ну, насправді вона все легко і просто, і це параграф, нагадую, про векторний, йдеться параграф 1.6, про векторний спосіб, про способи задання систем лінійних рівнянь, і, зокрема, це векторний спосіб задання системи лінійних рівнянь. Ось він є, да, x, y – це змінні, і ми записуємо у вигляді розширеної матриці. Коефіцієнти біля А, координати вектора А стають коефіцієнтами біля зміної x, координати вектора B стають коефіцієнтами біля зміної y, а координати вектора C стають вільними членами. Тобто ми отримали ось таку систему лінійних рівнянь. Ну, ексклюзивно для глядачів нашого каналу, що називається, я просто один раз ще покажу. Дивіться, оце співвідношення ми можемо записати яким чином? Х помножити замість вектора А, ми можемо написати його координати 4, 1, мінус 1, плюс Y, замість вектора Б координати 1, 2, мінус 5. Да? І це дорівнює, вектор С має координати мінус 1, 1, 1. Тепер, що означає помножити вектор на число? Це означає кожну координату помножити на число. Да? Тобто ми маємо 4х, тут маємо просто х, тут мінус х, плюс тут маємо y, 2y, мінус 5y, і дорівнює скільки? Мінус 1, 1, 1. Правильно? Що означає знайти суму двох векторів? Це знайти суму їхніх відповідних координат. Тобто перша координата буде 4х плюс y, друга координата буде x плюс 2y, і третя координата буде мінус, а тут мінус 5y, мінус x і мінус 5y. Правильно? І це буде дорівнювати мінус 1, 1, 1. Тепер два вектори рівні коли? Тоді, лише тоді, коли рівні їхні відповідні координати. Тобто 4х плюс y у нас має дорівнювати мінус одиниці, х плюс 2y у нас має дорівнювати одиниці, і мінус х мінус 5y має дорівнювати також одиниці. Це має виконуватись одночасно. Оця система записана у вигляді розширеної матриці, ось вона і є. Тобто це все, скажімо так, один раз треба проробити, а далі, я сподіваюся, воно просто запам'ятовується. Отже, оце у нас по факту векторний спосіб запису системи лінійних рівнянь. Значить, отже, ми знайшли систему і тепер її розв'язуємо. Розв'язуємо і звели до ступінь часового вигляду. Ось перша сходинка, друга сходинка і ось третя сходинка. І вочевидь, що R маленьке дорівнює 2, а R велике дорівнює 3. Тобто система буде якою? Несумісною. І це означає, що наше припущення про те, що існують X, Y такі, що виконується таке співвідношення, є хибним. Да? А значить, хибним є наше припущення про те, що вектор C компланарний з векторами А і Б.
Значить, вектор С не компланарний з векторами А і Б, а отже вектори А, Б і С утворюють бази з простору, що і треба було довести. Питань немає, так? Нормально, да. Так, ну і тепер, значить, ось ми написали. І, значить, для знаходження, і тепер те ж саме ми маємо знайти координати D в цьому векторі А, Б і С. Значить, вектор D лінійно виражається через вектори А, Б і С, ось змінні X, Y і Z, да? Значить, це рівно, оце наша система лінійних рівнянь, записана в векторній формі, записуємо її у вигляді розширеної матриці. Розв'язуємо цю систему. Ось є розв'язок, да? І отримали, що x дорівнює y, дорівнює z, дорівнює одиниці. Отже, вектор d – це просто сума цих векторів. А, b і c. Да. Так, і переходимо до 10-ї задачі. Значить, у нас ще, на жаль, поки не оформлено тут в записах, але ми її розв'яжемо, можливо, вона і не оформлена, тому що дуже важко її оформлювати в тому плані, що типографічно легше от написати ручкою, ніж малювати, ну, от, там дуже довго. Це значить, ми зараз покажемо ручку, і я сподіваюся, ідею ви вхопите і, відповідно, її вже оформите самостійно, так як ми і казали на початку, що ті задачі, які ми в аудиторії не встигаємо розв'язувати, вважаєте, що ми не встигли розв'язати, ви їх дооформлюєте самостійно. І так, знайти центр мас однорідного стержня, кінці якого розміщені в точках, трикутника з однорідного дроту з вершинами в точках, суцільної однорідної трикутної пластини з вершинами в точках, суцільної однорідної чи трикутної пластини, послідовні вершини якої розміщені в точках, і суцільної однорідної прямокутної пластини, послідовні вершини якої розміщені в точках, із якої вирізали квадрат з довжиною сторони, центр якого розміщується в якійсь точці. І так. Я так на пів секундочки зараз перервуся. І так, значить, для розв'язання цієї задачі я вам покажу, де в електронному конспекті в лекціях той матеріал, на який ми маємо спиратися, щоб подивитися. Значить, от відкриваємо лекції. Картинка змінилася? Да. Змінилася. Пункт 2.3. Прямокутна декартова система координат. І прокручуємо самий в самий кінець. Значить, це властивість під номером 13. Угу. Значить, вона має, ну, от, і зауваження перед властивістю 13. Ось вона. Оце зауваження. Нагадаємо, що центром мас механічної системи називається така точка в просторі, рухом якої можна замінити поступальний рух цієї системи під дією зовнішніх сил за умови, що в цій точці зосереджена вся маса системи. І якщо в точках МІ з координатами XI, YI, ZI зосереджено масу МІ, то центр мас знаходиться в точці С з координатами XC, YC, ZC, де оці координати шукаються за такою формулою. Тобто це середнє зрівноважене. Здається, воно називається таким чином. Причому звертаю вашу увагу, що у нас три координати. Насправді їх могло бути 2, 4, 10, як завгодно. Формула одна і та ж сама. Просто змін на їх зміняється на Y, на Z, на T, на все, що завгодно інше. Угу. Зрозуміло, так? Так. І ми вміємо шукати
ми вміємо шукати. От це важливо, на що я хотів звернути увагу. Поки що, от на даному етапі, якщо у нас, ну, по факту, тут неявно сказано, ну, точніше, навіть явно сказано, у нас усього скінченна кількість точок, в яких зосереджена ця маса. Тобто їх не нескінченна кількість там чи якось, а лише для скінченної кількості точок. Тому що ми вміємо виконувати операцію лише над скінченною кількістю, ну, скінченну кількість додавань там. Да, чому? Тому що це у нас не математичний аналіз, нескінченні суми шукати ми не вміємо. І от ми маємо якось з цього викручуватись. Ну і повертаємося до нашої задачі. Нашу формулу побачили, всі пригадали і рухаємося. Так, у нас є однорідний стержень, кінці якого розміщені в точках А і Б. Ось я його зараз спробую намалювати. Ось це у нас, так, вибачайте, буде намальовано, як вийде. А що це у нас... Там от десь його не видимо. Оце однорідний стержень. Оце точка А. І оце точка Б. Mm-hmm. Ну, перше питання, на яке студенти завжди відповідають, де ж знаходиться центр мас цього однорідного стержня. Усі одразу кажуть, що тут десь посередині. Ось тут посередині знаходиться... Так, щось зіскочило у мене. А що тут десь посередині знаходиться точка С, правильно? І вона буде центром мас. Але це якби у нас дві маси були однакові, зосереджені в цих точках А і Б. То тоді б дійсно було б тут. Але у нас стержень однорідний. Так? Значить, насправді тут, от там от ті формулі, то там точкові маси. А тут у нас не точкові маси. Тут вони розтягнуті на весь стержень. І от питання таке, як же ж все ж таки довести, що центр мас знаходиться ось тут, в цій точці С? Угу. Значить, ми, ну, стержень я, знову ж таки, навмисно намалював, так би мовити, об'ємним. Але він у нас вважається як відрізок, але принципово ми робимо ось таку просту штуку. І так, що ми робимо? Ми розбиваємо наш відрізочок на отакі маленькі відрізочки. Тобто, по факту, ми використовуємо матаналіз, але ми не говоримо, що ми використовуємо матаналіз. Ми використовуємо настільки частково, що це ніхто не має здогадатися, що ми його використовуємо. І тепер дивіться, ми розбиваємо його на однакові відрізочки однакової довжини на парну кількість. І от тепер беремо оцей відрізочок. Давайте я зміню колір. От беру помаранчевий відрізочок оцей і помаранчевий відрізочок ось цей. Значить, якщо вони мають однакову довжину, а стержень зроблений з однорідний стержень, і вони мають однакову довжину, то маса цих відрізочків буде якою? Ну, очевидь, однаковою. Так? Угу. А для однакового, якщо це дві точкові маси, а ми їх можемо вже вважати точковими, то де зосереджена їх центр мас? Ну, очевидь, посередині, в точці С. Угу. Правильно? Да. Ми тепер беремо наступний відрізочок. Ну, візьму його ось таким. Не знаю, що це за колір. Ось цей відрізочок і оцей відрізочок. Вони також мають однакову довжину і однаково розміщені від... Це де зосереджений їх центр мас? Також в точці С. Посередині. Посередині. Якщо візьму будь-який інший відрізочок, да, от, наприклад, через два тут і через два тут,
Оцей, що я можу сказати? Їх центр мас знову ж таки зосереджений де? Точці С. Тепер що я можу зробити? Я можу усі відрізки, оці пара відрізків замінити однією точкою, що зосереджена в точці С, і у мене вийде, що по дві точки я заміню однією точкою, у мене виходить, що центр мас де знаходиться? Уже для всього стержня однорідного. Посередині. Правильно? Так. Отже, з цією задачею розібралися. Значить, для випадку А, центр мас, так, там, мабуть, ну, у нас в цьому випадку точка С, значить, точка С буде знаходитись в координатах 2 і мінус 1. Правильно? Ну, от, судячи з тих координат, які у нас задані, 4 мінус 4 і 0,2. Значить, там середня арифметична. Ну, по факту. Середини відрізка. Так, з цим розібралися? Так. Розібралися. Рухаємось далі. Тепер випадок Б. Трикутника з однорідного дроту. Трикутник з однорідного дроту. Де знаходиться, от якщо в мене є, я його так от спробую намалювати, ось трикутник з однорідного дроту. Він у мене буде такий трошки прямокутний. Здається, там і є він прямокутний, ну не пам'ятаю. Ось трикутничок з однорідного дроту. От де дуже хочеться провести, сказати, де тут знаходиться центр мас. Ну, хочеться провести медіани, да, так як ми звикли. Ну, так, і центри перетинних Да, хочеться ось так ставити. провести медіану, так провести медіану, і це буде воно. Але насправді це не Не так. так. Це не так. Чому? Тому що де знаходиться, дивіться, що ми можемо зробити? У нас трикутник з однорідного дроту. Ми можемо трикутник насправді розрізати на три частини. Ось тут, тут і ось тут. Правильно? Тепер, де буде знаходитись центр мас кожної частини трикутника? Ну, кожного цього. Значить, тоді у нас однорідний стержень і центр мас буде знаходитись посередині, правильно? Але от я їх намагаюсь малювати так, як потрібно, але маси тут будуть зосереджені які? Різні. Тому що трикутник з однорідного дроту, значить маса кожної дротини буде пропорційно до його довжини. Так. Зрозуміло? І отже, при розв'язанні задачі Б треба що зробити? Знайти середини сторін цих трикутників і знайти довжини цих трикутників. І довжини будуть відповідати масам, які зосереджені ось тут. А для середини там буде вже трошки не так. Я маю на увазі вже коли маса буде зосереджена різна, то там не буде тієї формули, це не буде точка перетину медіану. Це буде зовсім інша точка. І оце студенти мають проробити. Подивитися, проробити. І там буде точка. От я не пам'ятаю, чесно, не пам'ятаю, чи тут я виправляв значення, чи не виправляв, але ми можемо просто заради цікавості розв'язати цю задачу для прямокутного трикутника. От якщо ми введемо вісі координат, то це, наприклад, х. От сюди зробимо вісі Y. Так, візьмемо трикутник зі сторонами, давайте візьмемо так, не 3,
А 6, 8, і тут буде скільки? 10. От довжина цього сторони 6, цієї 8 і цієї 10. Правильно? Так. А ще дивіться, тоді що у нас вийде? Ну давайте так, точка А має координати 0, 0, точка, ні, не так зробимо, трошки не так. Класичну назву візьмемо, точка А має координати 6, 0, точка Б візьмемо координати. Знову мені не подобається. Щас, секундочку. Щас. Давайте візьму зелененький. Точка А має координати 6, 0. Точка Б буде мати координати 0, 8. Так? І точка С буде мати координати 0, 0. Тепер, дивіться, точка перетину точка перетину цих медіан. О, точка М. Точка перетину медіан. Точка М. Значить, як ми її можемо знайти? От ця точка середина, це буде, давайте ось тут точку цю позначимо, точка К. Вона буде мати які координати? Вочевидь, 3, 4. Правильно? 3, 4. Uh-huh. А точка М, вона ділить відрізок ЦК у відношенні якому? 2 до 1, починаючи від точки С. Правильно? Тобто СМ, а значить координати точки М, це будуть 2 третіх координати точки К. Значить, точка М буде мати координати, ось ця точка М буде мати координати 2 третіх, значить, це буде 2, і там 2 третіх, 8 третіх. Оце координати точки М, якщо М – це точка перетину медіан. А тепер, як виглядає насправді центр мас, давайте його позначимо якою літерою? Якось. Ну, наприклад, давайте червоненьким, той, який насправді він буде мати, ну, наприклад, якусь X. Підійде? Оцей X, який ми шукаємо. Так от, дивіться, у нас потрібно точку, яку ми знайшли. Координати її знайшли. Нам ще потрібно, давайте візьмемо точку L. Ось точка L буде мати які координати? 3, 0. Правильно? Да. Точка, наприклад, S ось буде мати координати 0, 4. Причому тут зосереджені оці маси. В точці K зосереджена маса 10, в точці L зосереджена маса 3, і в точці S зосереджена маса 8. Не 3, 10, 6 і 8. Ну, до їхньої довжини, так? Угу. Значить, координати точки X, давайте я візьму, вже перейду до синього, координати точки X, вони будуть які? Значить, 8 на 0, або, ну, давайте так, да, 8 помножити на 0, плюс 10 помножити на 3, плюс 6 множити на 3, і це все поділити на 8 плюс 10 плюс 6. Це буде х-ова координата, і по у це буде 8 помножити на 4, плюс 10 помножити на 4, і плюс 6 помножити на 0. І так само ділимо на скільки? На 8 плюс 10 плюс 6.
Так, ну і точка Х буде мати координати. Дивимось. 30 плюс 18, це буде скільки? 48. А там буде 18 плюс 6, 24. Правильно? Да. А тут будемо мати. А що? Уявіть, що Да. таке? Зараз, секунду. 32 плюс 40, це буде 72. А тут знову ж таки 24. Правильно? Так. Х дорівнює. А ну дивимося зараз. Що це фокус був? Фокус не удався? Щось, чи я щось неправильно порахував? Так, тут виходить двійка, правильно? А тут Так. виходить трійка. От трійка виходить. Та. А, Дивимось. це правильно. А О. тут у нас виходить точка М з координатами 2 і Два 8 і третіх. вісім. Так. Правильно, то ж точно 8 третіх. Точно, тому що ось у нас ЦК це бісектриса, точка М це 2 третіх від ЦК. Значить, там виходить 2 третіх двійка і там 8 третіх. Ну от, коротше, вони розходяться. І чого не получилось? Що? І чого не получилось? Ні, все вийшло. То я трошки запанікував раніше часу. Мене злякало, що двійка тут і двійка тут. Точки то різні. Тобто центр мас точка Х оцього трикутника з однорідного дроту, вона зовсім не збігається з точкою перетину медіану. Ну, от що і треба було, скажімо, в чому пересвідчитись. Ну, от такий момент, що я ж кажу, трошки раніше запанікував. Так, тут з цією задачею розібралися? Так. Так. Тепер я очищую і переходимо далі. До випадку С суцільно-однорідної трикутної пластини з вершинами А, Б і С. Значить, це у нас ось однорідна суцільна. Так, щось не те пішло. Ось суцільна однорідна пластина. І де знаходиться отут центр мас? І тут якраз центр мас знаходиться так, як ми передбачали в першому випадку, але там не справдилося. Тут 100% центр мас знаходиться в точці перетину медіану. Але як це довести? А доводиться це легко і просто. Дивіться. Значить, ми можемо що зробити? Ось наш трикутник з однорідного матеріалу, ми можемо розрізати, давайте, можливо, візьму інший колір. Ми можемо його розрізати смугами на такі смуги. Ми можемо його розрізати на смуги однакової товщини. Це вони у мене так намальовані. Однакової товщини. Так? Це паралельні смуги, так? Так, вони паралельні ось цій основі. І тепер, якщо ми будемо дивитися на кожну смугу, де знаходиться центр? Ми смугу можемо розрізати цю смужку достатньо тонкою, вважати її з однорідного матеріалу. Так? Значить, де знаходиться центр ваги цієї смуги? Ну, Посередині. посередині. Те Посередині, так? А для цієї смуги де? ж Також саме. посередині, і для цієї посередині, і для цієї посередині, і для цієї, і для цієї, і для цієї. Значить, тепер дивіться, якщо ми кожну смугу замінили оцією червоною крапкою, то де тепер буде знаходитись центр ваги цього трикутника? Він буде знаходитись на медіані, правильно? Так. Він Що буде це? знаходитись на медіані. Це якщо ми його розрізали ось так на паралельні смуги. Якби ми його розрізали паралельно іншій стороні на смуги, то де б він знаходились би? На іншій медіані.
Якби ще розрізали паралельно третій стороні, то воно знаходилось би ще на іншому медіані. Ну, от насправді це одне з доведення того, фізичне доведення того, що медіани перетинаються, що усі медіани перетинаються в одній точці, медіани трикутника. Тобто центр ваги знаходиться на кожній з медіан, значить, в точці їх перетину, оскільки не може бути центр ваги, він один, значить, і медіани перетинаються в одній точці. Ну, ось це ми довели. Значить, для випадку це просто шукаємо точку перетину медіан. Да? Або, ну, от, да, шукаємо як точку перетину медіан. Так. Значить, з цим випадок це зрозумілий? Можна Да, його да, да. очищувати. Так, випадок, де суцільно однорідної чотирикутної пластини, послідовні вершини якої розміщені в точках. Оце дуже цікава задача, я її дуже люблю. Вона виглядає таким чином. Ось у мене є чотирикутна пластина. Ось. Що ж таке? Там десь, мабуть, вже збій псується ця платформа. Значить, ось чотирикутна пластина. Ось вона може бути от якої завгодно форми, але я її намалюю ось так. Тобто це не обов'язково прямокутник, це просто от якийсь чотирикутник. Насправді він може бути, ну, ви по точках подивитесь, там має бути опуклий чотирикутник, але цей метод, мабуть, підходить не тільки для опуклого, але принципово для всіх. А тепер, що ми можемо зробити? Ми можемо поділити трикутник, цей чотирикутник на два трикутники. Ну, зробивши, наприклад, ось так. Зараз чекайте, спробую більш рівнесенько намалювати. О, поділивши його ось так. Правильно? Тобто ми можемо його розрізати ось таким чином. Де знаходиться центр ваги верхнього трикутника? Він же ж наш цей чотирикутник з однорідної пластини, значить верхній трикутник також з однорідної пластини. Правильно? І де знаходиться центр ваги цього верхнього трикутника? В точці перетину медіан. Тобто це буде десь ось тут. Ну, я малюю схематично. І другого теж так І же. другого теж десь ось тут. Центр перетину медіан. Правильно? Значить, центр ваги цього чотирикутника знаходиться де? Ось на цьому відрізку, який з'єднує ці дві точки. Правильно? Тепер дуже добре. Але ми ж могли поділити чотирикутник і не так, як поділили, а ми могли поділити його. Ось зараз спробую, вибачайте, ми ж могли поділити його і ось так. Правильно? Да. Тоді де знаходиться центр ваги оцього трикутника? Так само в точці перетину медіан. Ну, пусть вона знаходиться десь ось тут. Для цього правого трикутника, де вона знаходиться? Вона знаходиться ось тут. Наш центр ваги цього всього чотирикутника знаходиться десь на цьому відрізку. Наш де знаходиться центр ваги усього цього чотирикутника? Ну, по центру, От мабуть. в цій точці, от яку я зараз замальовую. Ось така красива задача. Так, з нею розібралися? Так. Але ж ви чогось не намалювали цей чотирикутник, якщо він
Равненький такий і по координатам точках. А ви його вообще параболою Ні. якоюсь називали? В Ну, смислі. дивіться, 0, 10, 20, 10, воно все рівненько. Чи яку? А, це, вибачте, я її дивлюсь. Все. Забули. Ні, да, це ми приклад де дивимося. А до Ні. прикладу є, зараз переходимо. От приклад Да. де, там він. Згодна, да, там все різне, да, там таке є. Так, можна очищувати, правильно? Да. Ага, все. Так. І тепер переходимо до прикладу Є. Суцільна однорідна прямокутна пластина, послідовні вершини якої розміщено. Да? Тобто це у нас по суті прямокутник. Да. Вирізали квадрат. Оце наше А, оце наше Б 0,10, оце наше С 20,10 і оце наше Д. Тобто ми можемо ось це вісь іксів, і ось сюди у нас пішла вісь ігреків. Так? Значить, це наше 10. Тобто, ну, так би мовити, з двох квадратів вкладається. Да? Значить, тепер 15 і 7. Значить, 15 і 7 ось точка К. Правильно? Ось точка К. Трошки не так. 10, 15 по іксу, 7, да. 15 і 7. І ми вирізали квадрат. Значить, я квадрат візьму ось так, але квадрат, хто його знає, він може бути якийсь ось такий квадрат. Тобто він розміщений і може бути під якимось кутом. Тобто він може бути розміщений як завгодно. Немає умови, да. Да. Так от тепер дивіться, що ми можемо, як нам знайти центр мас цього. Цієї фігури, от ми з прямокутника вирізали оцей квадрат. Без квадрату, да? Що? Без квадрату, Да, да? без квадрату. Дивіться, якби ми квадрат не вирізали, би, то центр мас знаходився Б. От в цій точці, ну Ну, давайте діагональ. назвемо точка L, вона буде мати які координати? 10, 5, правильно? Правильно? Да. І в точці L з координатами 10, 5 у нас буде зосереджена маса, яка дорівнює площі цього квадрата, яка дорівнює там 20 на 10, це буде 200. Правильно? Маса, яка зосереджена в точці L. А тепер в точці К ми маємо вирізати. Тобто ми маємо тепер в точці К з координатами 15, 7 зосередити яку масу? Дивіться, ми вирізаємо квадрат зі стороною 2. Значить, площа цього квадрата буде дорівнювати чому? Ну, 2 × 2 – 4. 4, правильно, да. Так. Господи, щось воно. Техніка втомлюється. Так, 4. Але оскільки ми квадрат, що ми робимо? Ми його вирізаємо, то маса буде зосереджена яка? Від'ємна. Тобто ми для того, щоб тут вирізати цей квадрат, ми ще зосереджуємо від'ємну масу. Тобто від'ємну масу ми вирізаємо. А отже, центр мас тоді буде знаходитись в точці. З координатами якими? 200 помножити на 10 плюс мінус 4 помножити на 15, поділити на скільки виходить? 200 плюс мінус 4. Правильно? Це буде перша координата. І друга координата буде яка? 200 помножити на 5 плюс мінус 4 помножити на 7 і поділити на те ж саме число. 200 плюс мінус 4. І оце буде точка, наприклад, М якась. Да? Ну, давайте її М позначимо. Наша точка М
буде мати координати 2000 мінус 60. Це виходить скільки? 1940 поділити на 196. Правильно? А там буде 1000 мінус 28. Це буде 972 поділити на 196. Ну, там можна поскорочувати, звісно. Ну, ось центр мас, де буде знаходитись. Ну, точніше, насправді, от я точку М намалював трошки неправильно. Чому неправильно? Тому що вона має бути не ось тут. Вона з другого боку буде. Вона має бути, да, вона має бути десь ось тут. Причому вона буде на одній лінії, точка М, точка К і точка Л, вони будуть лежати на одній прямій. Ось якось буде так. До речі, так. Да. Чудово. Ну, ось на цьому. Да, дякую. Так, все тоді я очищую, правильно? Да, все тоді, да. Значить, я робимо домашнє завдання. Да, робимо домашнє завдання, працюємо. Отримуємо наснагу від розв'язання задач, виконуємо домашні завдання, задаємо питання, приходимо на консультації і так далі. Так, ну що, на цьому ми прощаємось на сьогодні. Так, до побачення. До побачення.